я не заперечую, що будувати дороги важливо в країні. Але, по-перше, їх ніхто в світі з бюджету не будує. Будують за рахунок державно-приватного партнерства. Маніпуляція. У державних бюджетах інших країн – США, Китаю, країн Європи тощо – також передбачені видатки на розвиток дорожньої інфраструктури. Мінінфраструктури України планує запустити 6 пілотних проєктів державно-приватного партнерства, у яких завдяки інвесторам будуть відновлені 6 ділянок доріг протяжністю понад 1400 кілометрів. Раніше міністерство вже використовувало державно-приватне партнерство для розвитку морських портів. Утім, державно-приватне партнерство – не доброчинність. Інвестори вкладають кошти, якщо це буде вигідно. Держава або повертатиме ці інвестиції, або дозволить, наприклад, брати плату за проїзд новими дорогами. Покажіть мені, навіть зараз напишіть мені, що зроблено за ці 2,5 роки положительно, крім того, що розпродали землю. Розпродали останній завод, один із мирових заводів «Большевик», де изготавливалась продукція, де на весь мир славилась, уже не говоря о Южмаші, о космосі. Який космос? Неправда. Ринок землі дає право власникам повністю розпоряджатися своєю власністю, але не зобов'язує їх продавати землю. Крім того, іноземці не можуть купувати українську землю. Це обмеження можуть зняти лише на референдумі. Завод «Більшовик» був збитковим кілька років поспіль. Держава не могла ефективно управляти цим підприємством і тому вирішила його продати. Це додаткові кошти в бюджет, адже «Більшовик» продали за 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Також це можливості заробітку інвесторам, а отже в перспективі податкові надходження для держави. «Південмаш» продовжує займатися космічними розробками, зокрема ракета носіями та ракетними двигунами. В Мінську нет проблем сейчас ни с чем. У них спокойно, они сейчас ходят, радуются, потому что зима впереди, им ничего не угрожает, у них есть газ дешевый. По такой цене, что я боюсь называть, понимаете, таких цен, по-моему, нет ни у кого больше в мире, как в Беларуси. Там 128 долларов, ну, при бирже там в 2000 долларов, у них уже получается экономический рай. Маніпуляція. Наразі Білорусь дійсно платить 128,5 доларів за 1000 кубометрів російського газу. Однак ціна дешевого російського газу – політична та економічна залежність від Москви. Щойно країна намагається самостійно обирати шлях свого розвитку, знижка на газ миттєво зникає. Наприклад, у квітні 2014 року «Газпром» скасував знижку, надану Віктору Януковичу, та підвищив ціну на газ для України на 43,5%. Також нагадаємо депутату, що в Білорусі знаходиться не рай, а авторитарний режим, який обмежує права своїх громадян та провокує конфлікт на кордонах із Європейським Союзом. Вони створили цей самий словарик. Цей словарик для чиновників, дипломатів, прокурорів, депутатів, членів Кабміну, ну, в общем, для всієї цієї власної вертикалі. Вони створили словарик, яким журналістів, так. Журналістів, звісно, і обязали всіх употребляти определенні словосочетання, определенні слова, вложив в них новий абсолютно смисл. І те, що ви сказали, ну це дикость какая-то, да? Ну як таке взагалі може бути? А кому взагалі в голову могло прийти назвати Велику Отечественную войну фейком? Вони вважають, що Великої Отечественной войны не було, а була Советско-германська війна. Маніпуляція. Глосарій назв і термінів, оприлюднений Радою національної безпеки 20 жовтня, має рекомендаційний, а не обов'язковий характер. Він призначений насамперед для тих, хто впливає на суспільну думку в Україні та за кордоном. Велика вітчизняна війна – це ідеологічне кліше, згідно із яким всі українці нібито воювали за радянську вітчизну під час Другої світової. Але це не так. Запропоновані РНБО варіанти – Друга світова війна або радянсько-німецька війна – розширюють історичний контекст цієї війни. Це перехід від радянської точки зору до розгляду Другої світової з точки зору української та світової історії.